Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Руслана Козиряцька і сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І більше про події понеділка та вихідних від наших журналістів дивіться далі у випуску. Плюс 960. Скільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за останню добу? Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільше інфікованих у Дніпрі – 412. Зменшення показників захворюваності на COVID-19 фіксують і в Україні. За попередню добу зареєстрували 8641 тисячу нових хворих. За останні 7 днів ушпитали на 1500 пацієнтів менше, ніж тижнем раніше. За даними МОЗ, крім Дніпропетровщини, в антилідерах Київ та Одеська область з початку пандемії коронавірус підтвердили більш ніж 820 тисяч українців, понад половина вже одужала. Починаючи з кінця серпня, вперше ми отримали зменшення кількості захворівших в порівнянні з позаминулим тижнем. Якщо на позаминулому тижні, тобто з 23 по 29 листопада, в нас було 96 936 захворівших, то зараз за тиждень з 30 листопада по 6 грудня в нас 89 322 захворівших. З 14 тисяч хворих щодня до 6-8. Локдаун має знизити захворюваність на ковід до таких цифр. Про це розповів головний санітарний лікар країни Віктор Ляшко. Відтак, жорсткий карантин планують запровадити в січні на 3 тижні. Точної дати поки немає. Її визначать на засіданні уряду 9 грудня. Але на відміну від весняного локдауну, транспорт, храми, готелі та гірськолижні курорти все ж працюватимуть. А ось школи, садочки, спортзали та розважальні центри планують закрити. Завдали місту збитку на 500 000 гривень. У Дніпрі група підлітків розгромила 4 тролейбуси. Сталося це у суботу ввечері. 8 неповнолітніх перелізли через паркан на територію депо. Хлопці потрощили вікна громадського транспорту, а коли почули, що наближається охорона, дременули за огорожу. Одного хулігана транспортники затримали самотужки, ще одного зловила поліція. Наразі правоохоронці розшукують інших учасників розбою. Тим часом у депо підрахували суму збитків – майже 500 тисяч гривень. Кажуть, поки ремонтуватимуть рогачів, пасажирам 1-го, 8-го та 19-го маршрутів доведеться виходити з дому раніше, бо в депо не мають змоги поставити інший транспорт на заміну. Ну, нічого не говорив, він розтерянний був, так би, іспуганий, нічого не говорив. Вот. Ну, прозвучало там в його словах. Они делали селфи на фоне этих троллейбусов, разгромленных. На ремонт троллейбусов потребуется от 7 до 10 дней. Все эти 4 троллейбуса на линию, к сожалению, выезжать не смогут до того момента, когда мы все устраним эти неисправности. Поліція Дніпропетровщини викрила транснаціональне злочинне угруповання. Воно виготовляло та збувало саморобну зброю. Усі обов'язки членів банди були чітко розподілені. Одні закупали стартові пістолети та контрабандою доставляли зброю із зони бойових дій. Інші переробляли та збували озброєння через інтернет. З-за кордону нелегальним бізнесом керував 42-річний мешканець Кам'янського. За останні півроку зловмисники встигли продати понад 100 одиниць переробленої зброї. Поліція встановила покупців, проводяться обшуки. Вилучено близько 50 найменувань вогнепальної зброї, один автомат Томпсона, близько 500 набоїв до неї. Все зазначене спрямовано до відповідної експертної установи для проведення дослідження. Підозрюваних осіб затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Триває досудове слідство. А у Підгородньому правоохоронці затримали банду з 25 чоловік на 7 автівках зловмисникам, серед яких є і жінки, закидають незаконний обіг наркотиків. Працівники карного розшуку спільно з управлінням стратегічних розслідувань та полку поліції особливого призначення зупинили колону машин, яка рухалася в бік Новомосковська. За інформацією оперативників, вони готувалися до злочину. В авто вилучили помпові рушниці та карабін. Поліція порушила кримінальне провадження, зловмисникам загрожує позбавлення волі від 3 до 7 років.
У Дніпрі на пожежі загинула 49-річна жінка. Це сталося сьогодні зранку. За даними ДСНСників, зайнялася квартира на 4-му поверсі багатоповерхівки по проспекту Героїв. Оселя вигоріла вщент. Окрім власниці, у приміщенні були дві кішки. Вони надихалися диму. Втім, рятувальникам вдалося привести їх до тями. Причини пожежі наразі встановлюють поліціянти. Рятувальники боролися з вогнем і на Дніпроважмаші. Пожежа сталася у сталеливарному цеху. Горіли 4 тонни мастила та трансформатор. ДСНС повідомили, полум'я розповсюдилося на 100 квадратних метрів. Рятувальники приборкували вогонь понад годину. Причиною займання зараз встановлюють. На місце пожежі прибуло 6 відділень пожежно-рятувальної техніки та 26 чоловік особового складу. О 14 годині 41 хвилини пожежу ліквідовано. Загиблих, постраждалих немає. Нові технології на службі людей. У Кам'янському до Міжнародного дня людей з інвалідністю влада подарувала новий планшет місцевій організації Українського товариства глухих. Наразі на обліку в організації понад 250 людей. Одна з проблем – людей з вадами слуху. Зв'язок між собою та навколишнім світом. Тепер же спілкуватися, мають надію, буде набагато простіше. Дана зв'язь, дана опція. Вот, она здорово помогает в работе и решении каких-то вопросов, которые возникают у людей, находятся в другом населенном пункте, у них возник вопрос или социальный, или бытовой, или личный вопрос, там, ну, мало ли что бывает у человека. Вот. И эта связь помогает с помощью переводчика или напрямую решить вопрос тот, который возник. Хочу сказать, что в Кам'янському... Є подолання безбар'єрного середовища, ми відчуваємо, що ми потрібні цьому місту, і ми дякуємо всім, хто допоміг нам вирішити цю проблему до Дня інвалідів. 6 грудня Україна святкувала День Збройних сил України. І на Дніпропетровщині з цього приводу військові провели для школярів урок мужності. Показали дітям бойову екіпіровку, навіть дозволили посидіти в бронеавтомобілі. Малеча, у свою чергу, подякувала українським захисникам солодощами, малюнками та листами. На уроці патріотизму побувала і наша Марія Трибушенко. Подарувати трішки свята та подякувати за мир учні Олександрівської школи підготували для військових сюрприз. Зібрали пакунки з солодощами та малюнками. Привітав захисників і 9-річний Вова. Я написав на ладоньках, щоб вони поскорей поверталися до нашої батьківщини. Так учні Олександрівської школи вітають військових вже 4-й рік поспіль. Щодо сьогоднішнього заходу, хочу сказати, що це традиційно вже 1-2 рази на рік. Це з ініціативи виходить наше учнівське самоврядування, і це таким дуже важливим моментом патріотичного виховання є в нашій школі. Для учнів перших третіх класів військовослужбовці оперативного командування «Схід» разом з курсантами військової кафедри Митної академії провели урок мужності. Діти поспілкувалися з українськими захисниками, побачили справжню військову екіпіровку та навіть посиділи всередині бронеавтомобіля. Основна задача наша – донести інформацію правдиву, що сьогодні проходить на території України, довести їм історичні події, довести їм інформацію про героїчні вчинки наших військовослужбовців, ну і поцікавитись все ж таки, яким життям вони живуть, яка у них думка. Вже традиційно до Дня Збройних сил України військові проводять уроки мужності для школярів по всій країні. Марія Трибушенко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Святкові привіти. Волонтери запустили в небо над так званий ДНР – величезний прапор України. Він полетів до окупованої Горлівки на Донеччині. До прапора волонтери прикріпили ще й 10 тисяч листівок з поздоровленнями до Дня Збройних сил України, який в Україні відзначили 6 грудня.
А у Європі визначилися з десяткою найошатніших новорічних ялинок. Рейтинг святкових красунь очолила ялинка з Вільнюсу. При її створенні жодне живе дерево не постраждало. Переможницю змонтували з понад 6 тисяч гілок. Ялина у стилі хай-тек, з LED-лампа, всередину неї можна навіть зайти. Друге місце у праської ялинки, третя сходинка рейтингу у Страсбурга. Там встановили одне з найбільших новорічних дерев у Європі. Четверте місце в Кельна. Дивитися на ялинку, туди з'їжджається понад мільйон туристів щороку. Ну а топ-5 замикає київська красуня за вишки 20 метрів. Головне новорічне дерево України прикрашають 4 кілометри різнокольорових гірлянд та майже 1000 іграшок. Дерево охороняють фігури лускунчиків і герої мультику про козаків. А на цьому ми завершимо свій випуск. Гарного та позитивного вам дня. Більше дивіться на нашому сайті opentv.media, а також дивіться наші сюжети в соціальних мережах та на YouTube-каналі. Залишайтесь відкритим і хай щастить!